Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, їдемо подивитися на це чудо природи. Перш за все, я всіх вас вітаю на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники». Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Тисніть на дзвіночок, щоб залишатися завжди з моїм каналом і зі мною. Пишіть обов'язково коментарі. Друзі, хто зі мною, дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі. Мені завжди дуже приємно їх читати. Мені дуже приємно з вами, мої хороші, спілкуватися. І я всім вам дякую за чудові коментарі, за позитивні, чудові. І завжди навзаєм я вітаю вам і бажаю щастя, того, чого хотілося б і собі. Лише щастя. Чим більше будемо бажати позитиву, тим більше будемо його і отримувати. Друзі, дякую, що ви зі мною. Ну що ж, поїхали. Їдемо, подивимося на це чудо природи на початку січня 24-го року. Так що ж, вперед, як я кажу, let's go! Дякую вам за лайки, за коментарі, за ваші коментарі. Друзі, будемо спілкуватись, пишіть. Мені дуже приємно з вами спілкуватись. Знову, друзі, космічна горка. Зліва у нас чудова тунельна балка. І ми їдемо, так як я вам і пообіцяла, подивитися на це чудо природи, так як нам сказали. Нам сказали, що на набережній цвіте сакура. І тому ми зараз їдемо туди і подивимося, справді це так чи ні. Адже я вам розповідала, що ми бачили, ну пам'ятаєте, я вам показувала перше чудо, яке я говорила, це осінню грушка. Розквітла другий раз, навесні розквітла, а потім восени. Потім, буквально місяць десь назад, я бачила, як летіли пташки, так як улітали на південь. І вчора ми бачили, як летів, ключом летіли журавлі. Тому, коли сказали про те, що зацвіла на набережній у Дніпрі сакура, ми заходили в аптеку і нам це сказали. І я, звичайно, цьому й повірила, все може бути. Тому ми їдемо сьогодні, зараз ми їдемо на набережну і подивимося, насправді зацвіла чи ні сакура. І яка вона може бути, все-таки були якісь невеличкі заморозки, приморозки, щось таке, морозець, одним словом, був. Тому подивимось, яка вона може бути зараз, ця сакура. І потім зайдемо, пройдемося по набережній, подивимось, яке Дніпро у нас зараз. Сьогодні у нас уже 5 число 24-го року, 5 січня, а весна у нас ще до цього часу нетипово зимня, а навіть, скоріш за все, можна сказати, що зима у нас весняна. І сонечко, сьогодні вночі дощ ішов, і тому... Тому така зима. Гарна весна цієї зими. І зараз ми на набережну, друзі. Ремонтують світлофори. Тут уже зараз от відчувається так, і іде. Чим ближче до Дніпра, тим ідуть такі поперечні
на асфальті, назвемо їх хвилі, такі горби поперечні, і туго так кидає автомобіль. Дорога нібито без ям, але саме поперечні такі хвилі, асфальтні хвилі є. Ми поїдемо саме там, де ми бачили сакури. Це ми бачили в набережному сквері. Тому саме в набережний сквері поїдемо і подивимося. Там є де машину поставити. Мені здається, навіть безоплатні. Ну, подивимось, можливо, вже і зробили платні парковочки. І ось тут, я думаю, що нам треба десь і паркуватися. Зараз ми подивимося, це ми вже до цього парку дійшли, так? Дивимося, друзі. Ні, проїдемо ще трішечки, тому що тоді пішки прийдеться трошки довгенько добиратися, тому ще трішки проїдемо. Розповім вам пізніше, також зроблю відео і змонтую про тенісний корт. Мені дуже сподобалося, і я захопилася, хочу купити. І розповім вам про ціни тут. Тут, звичайно, можна і навчитися, і хочеться самому і пограти, аби тільки було здоров'я. Це я говорю до таких, як я. Так, тому що... Так, ми вже приїхали, тому так, паркуємося. Тут у нас платна парковочка. Подивимось зараз, скільки коштує. Мабуть, я прочитала, що парковка коштує 15 гривень. Друзі, є тут паркування, припаркувалися, хотіла заплатити, але тут ось така зона парковка, колись паркувальна зона. Колись це була безкоштовна біля парку, набережний сквер називається. А зараз написано 5 гривень за годину, 10 хвилин дають на оплату, безкоштовно з 6 годин вночі, тобто до 8 ранку, штраф за неоплачене паркування 100 гривень. Тут є контакти, але дивлюся ще інше, друзі. З 1.04 діє по 31.10. Тобто зараз січень місяць, і з 8 до 20. Зараз січень місяць, значить, робимо висновки, що паркування зараз безкоштовне. Тобто оця оплата не працює. Ідемо в парк. І ще поки йдемо, зразу автомобілістам скажу. Ось увага, по вулиці реалізовано режим роботи світлофорів, динамічна зелена хвиля. І насправді вона працює, і дуже чудово. Якщо ти їдеш і попадаєш в зелений світлофор, і пише, і їдеш з тією швидкістю, з якою рекомендовано, ти постійно на всі набережні попадаєш саме в зелену хвилю. Друзі, навесні я вам показувала, сакури – це саме ось, ми тут. І якщо подивитися отак, то ми бачимо рожеві такі гілочки. І вони отут були дуже красиві. Весною я вам показувала дуже красиві квіточки. Тобто я зараз не бачу. Або це був такий, знаєте, рекламний трюк розпустити. Або хтось, можливо, понавішував квіточки такі, щоб заманити туристів сюди і щоб розказати, о, таке чудо. Хоча ми ще подивимось, ми лише зайшли. І зараз ми хоч подивимося на ялинку, пройдемося і подивимося на наш парк чудовий. І потім і на ялинку поїдемо, люди гуляють. Погода сьогодні чудова, хоч і немає сонечка, але непогана погода.
Дніпро, зараз ми спустимося до Дніпра. Ну, сакури, я ще поки що ніде не побачила. Квіточки, чоловік мені казав, що бачив. Каже, вони такі були нікудишні, такі забіджені. Каже, не зрозуміло, чи то сакура цвіла. А які, кажу, можуть бути в цьому, саме зараз, в цьому сезоні квіточки. Звичайно, ми навіть бачили, тоді я показувала вам, як грушка цвіла. То теж така була квіточка, забіджена. Весна є весна. Але тут красиво в любу пору року. Весною, звичайно, красивіше. Зараз по-своєму красиво. Борізки навіть не поскидали листя. Пам'ятаємо, яка була осінь. Миттєво. Зима нам показала свої зубки восени, а зимою сміється з нас. І моя улюблена. Улюблений участочок, діляночка, площадка, як її можна назвати, тому що я хімік, а це атоми і молекули. Іноді самі хочеться тут побігати, поскакати, полазити. Ще поки що не побачила квітків сакури, але побачила цю чудову красу. Відпочила. І все-таки йдемо до Дніпра поближче. До Дніпра. А це яка краса. Ось я на руку покажу. Яка тут саме голка. Як моїх раз, два, три долоні. Пахне воно. Пахне чудово. Так, ідемо до Дніпра. Подивились на цю чудову красу, але все рівно йдемо до Дніпра. Сакуру не побачили. Квіток сакури. Можливо, й було, а можливо, хтось начіпляв. Все може бути. Було тепло. Може і були квіточки. А можливо, хтось начіпляв, тому що тут теж треба було холодно, тут теж треба, щоб були люди. Там стоїть он кубик, який продає каву, хот-доги. Якщо торгівля погано йде, вони можуть самі і зробити таку піар-акцію. Адже прийшли, ідемо, друзі, до Дніпра, ідемо. Сьогодні чудова погода, ми біля Дніпра. Зазвичай взимку біля Дніпра дуже холодно, тому що вода вже холодна і від неї завжди йде холод. А зараз чудово іде, там діти кормлять качечок і ми погодуємо зараз.
Вони не бояться. Розмовляють і пливуть, підпливають. Ми підійдемо поближче, подивимося, які красиві селезні. Така голівка у них переливається, блискуча. Ну, кому добро. Їм можна купатись. Нам ні. Табличка написано, купатись заборонено. Ну, ми якось приїдемо. Там, де не заборонено, там і скупаємось. Тут заборонено, тому що, мабуть, стоять он бетонні. Тут же катаються на водних лижах, як я вам показувала. Як я пройшла саме оцей поворот. Зараз покажу вам. Саме я отут завжди раніше, на першому я не так падала, на другому, а отой останній поворот, там він, отак якраз по діагоналі. Отой останній поворот, від самий тяжкий, я завжди на ньому падала. Чому, я розумію, тому що ти поки пройдеш оцей круг, і ти вже втомлюєшся. На цьому смикає, тільки не так сильно, цей трошки пологіший. На тому смикає дуже сильно, на тому повороті. І от я завжди падала на тому повороті. А зараз подивимося все-таки на качок. І селезні. Хлюпочуться качаточки. Пуля. Пуль. Це звичайні свійські качки. Я пам'ятаю, у моєї бабулі були такі самі. І селезні такі. Ну, тільки, мабуть, не такі відкормлені. Тому що тут маленькі он качки. Ті, що вміють літати. А ті, що домашні, вони відкормлені. І вони літати вже не вміють. Пуля. Зараз я присяду, краще зніму вас. О, я присіла, вони почали балакати. Пуля. Багато їх тут. Ну, другі цвіта, ну, близьких водитам, але я ще скільки будемо. Пройдемося цими хащами. Подивимося на цю красу. Зараз сонечко вийшло. То так чудово. Хащі такі. Красиві. Мені дуже подобаються оці валуни. Зараз ми туди підемо поближче до них. Іноді самі хочеться на них заскочити. І діти. Діти не пройшли мимо. Ну а що, і я не пройду. Зверху краще видно. Сонечко зараз таке лагідне, за хмаркою. Краса.
Це Дніпро, друзі. Набережний сквер. Друзі, а це така огороджена тут така діляночка. Спеціально для вигулу собак. Раніше, коли ми ходили, я показувала цей набережний сквер, тут було закрито. Зараз, бачите, відчинили таким чином. Ну, побачила красу, я не побачила сакури, яка квітує, але побачила красу. Подивіться, яка красива горобина. Червона і жовта. Дуже красиво. Якщо подивитися здалеку, ось це ніби квітує щось, ніби такий парканчик із квіт. І така ось діляночка для вигулу собак. Зроблено красиво. Ну, мабуть, під Європу. От, але треба не лише будувати, я не один раз кажу, не лише будувати, але і ще потім його і обслуговувати, тому що нібито так, тут є ось цей, а є смітничок для того, щоб прибирати за своєю тваринкою. І отут колись висіли кульочки. От уже їх немає, а ну стоїть смітничок, нічого, симпатичний. Уже, звичайно, воно поржавіло, так як, мабуть, дешева краска, мабуть, все таке, як робиться на те, щоб лише поставити галочку, як завжди. І тому маємо, що маємо, або іншими словами, я кажу, людський фактор. А задумка була непогана. Так, і мені здається, що навіть, мабуть, і ходять собачками гуляти, тому що ось погрібся, я думаю, ось собачка погреблася, і он собачка погреблася, видно. І тут, друзі, чисто. Насправді тут чисто, так ходять гуляти. Бачу, ось дивіться, теж видно, що це собачка греблася. Тут чисто, тут немає запаха, що тут гуляють собачки. Тобто, хочу сказати, що не стільки влада стає передовішою, скільки її все-таки учать люди. І оці саме хазяї тваринок, хазяї собак зараз набагато культурніші, ніж деякі люди. Вони прибирають за своїми улюбленцями. І тут дуже-дуже чисто. Ну і звичайно, ідемо до ялинки. Зараз, тільки зараз уже після новорічних свят місто починає прокидатися. А перше, друге, третє, навіть і четверте число. І прийшли подивитися на ялинку. Так, я згадала, Світланко, ось такий був Дід Мороз з нашого дитинства. Ось, він був отакий. Він був такий повнощоким, ну ось така чудова була борода. Так, а з дитинства наших дітей Дід Мороз був такий, як у мене зараз під ялинкою. Так, а ми пам'ятаємо, це Дід Мороз, отакий був Дід Мороз, зроблений, і моя мама ставила під ялинку, це нашого дитинства. Такий красивий, позитивний, повнощокий, з красивою чубриною, ну тільки не з такою шапкою він був. Подивимося, ось такі тут чудові великі кулі, ну, пластикові, а блищать так, ніби скляні. Гірлянди, така ялинка тут штучна. Штучна, паперова. Ні, не паперова. Пластикова.
А вгорі сніжинка. Буде мир, будемо ще хороводи водити навколо ялинки. В цьому році не знаю, чи був хтось, чи ні. Але просимо небо, просимо Бога, щоб воно було мирне. Друзі, пройшла скрізь, подивилась на всі сакури, які бачила весною. Вони цвіли дуже чудово. Можливо, і була якась квіточка сакури, але я їх ніде не побачила. Всім вам чудового дня, чудового настрою. Хто ще не підписався на мене, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди відповідаю на всі ваші коментарі. Дякую всім моїм друзям, всіх, хто зі мною. Дякую, що ви зі мною. Пишіть коментарі і гарного вам дня, чудового настрою. Дякую за лайки, дякую за коментарі, за позитив. Дякую, що ви зі мною.